Доброго дня, шановні друзі. 13 квітня Верховною Радою був прийнятий закон 6212, яким пропонується до 1 січня 2019 року наложити мораторій на банкрутство державних вугледобувних підприємств. В бюджеті 2017 року заплановано 1,8 мільярда на модернізацію якраз державних вугледобувних підприємств, на закупівлю нового обладнання, на модернізацію і розробку нових лав. Тому підписання цього закону президентом є вкрай важливий для багатотисячних колективів шахт державних вугледобувних підприємств. Це буде якраз запорука стабільності, буде якраз зняття напруги в колективах і буде впевненість якраз в завтрашньому дню, що шахтарі якраз будуть мати заробітну платню і будуть мати роботу. Тому звертаюся до президента України Петра Олексійовича Порошенка якнайшвидше підписати закон 6212. Дякуємо.